Вітаю, 6 березня, тема дня в прямому ефірі. Патрульні Вінниччини виписали майже 4300 протоколів на водіїв, котрі порушили швидкісний режим. Порушників ловлять радарами Трукам. Подробиці з'ясуємо сьогодні із гостем в студії. Анатолій Самусь, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції області. Мої вітання. Доброго вечора. 55-29-92 номер телефону для ваших запитань, шановні глядачі, долучайтеся до розмови. Сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сайт Національної поліції України, демонструємо першу інфографіку, де йдеться про те, що на 50 ділянках автодоріг України здійснюється контроль за швидкістю руху авто за допомогою лазерних вимірювачів Трукам. Про це під час координаційної ради з безпеки дорожнього руху зазначив заступник глави Нацполіції, керівник патрульної поліції Олександр Фацевич. За перевищення лімітів швидкості винесено 60 тисяч постанов на 16 мільйонів гривень штрафів, 12 з яких вже сплачено. Як ловлять порушників швидкості на Вінниччині? Дивимося сюжет і повертаємося до обговорення в студії. Дорога міжнародного значення М-12, Стрий-Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Інспектори Роман та Владислав на патрулюванні. В одного в руках лазерний прилад Трукам, в іншого – жезл. Вони стежать за дотриманням швидкісного режиму. Про місце контролю інформує відповідний дорожній знак та ввімкнені проблискові маячки на службовому авто. Зараз їде у нас автомобіль, ми наводимо на нього луч. Показує нам швидкість. Швидкість 59 кілометрів. Швидкість 59 дозволена в населеному пункті. Лазер точно встановлює швидкість транспортного засобу, каже інспектор. Прилад може робити фотографії і відео, знімаючи авто разом з номерами. За кілька хвилин фіксують першого порушника. Зупиняємо зараз Volkswagen. Сфотографували його. Довели до кінця. Видно чітко номер транспортного засобу. Сфотографовано на відстані 212 метрів. Швидкість транспортного засобу становить 75 км на годину. На вас буде винесено постанову по частині 1 статті 122. Штраф становить 255 гривень. Передайте, будь ласка, інспектору посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Перевищив на 5, я вважаю, це невелика причина. Я не їхав 120. Для безпеки руху потрібно. Тут пішоходи, я вважаю, що це правильно. Понад 80 км на годину з такою швидкістю за показниками Труками рухається це авто. 83 ваша швидкість. Зафіксовано ваш транспортний засіб на відстані 143 метра. Село Якушинці при дозволених 72. Дивіться. Ваш транспортний засіб зараз ближче. Ви погоджуєтеся з тим, що порушуєте? Щодня виписують понад півсотні протоколів. Трукам містить систему шифрування даних, тож інспектор не має доступу і не може видалити будь-які моменти самостійно, кажуть поліцейські. Для сплати штрафу патрульне авто має прилад зчитування банківських карт. Може бути приблизно до 50-60 за день штрафів, тобто постанов на водіїв складено, так? Трапляються також курйозні ситуації, наприклад, коли ми зупиняємо транспортний засіб, водій чи не зреагував, чи не побачив і проїжджає повз нас. Також, наприклад, якщо на цій ділянці дороги здійснює маневр, повертає ліворуч або праворуч, приходиться наздоганяти даний транспортний засіб, так як на наш прилад Трукам фіксується швидкість і все зберігається на приладі. Тому, якщо воно зафіксувало, ми маємо вже наздогнати, повідомити, пред'явити водієві фото-відеофіксацію, тобто там все коротеньке відео, опис, тому подібне. Швидкість, за словами патрульних, фіксують на небезпечних відрізках доріг і місцях з високим рівнем ДТП. Водія Олега обурює обмеження швидкості на цій ділянці. Наприклад, отут можна ж їхати більше. Дорога хороша, нікому не заважаєш. То щоб і не їхав. Дві полоси. Пан Анатолію, це друге пришестя Трукамів на вінницьких дорогах, зокрема, їх використовували до 2015-го. Де після цього були прилади? На складах? Мені невідомо, де їхнє було до цього часу перебування. Я можу розказати вам, так як вони зараз, на даний час з'явилися. До цього часу, тривалий період часу, майже 4 роки, швидкості на автомобільних дорогах не тільки в Вінниччині, а в Україні взагалі не фіксувалися, не вимірювалися, і водії не притягувалися до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, зокрема швидкісного режиму. Знаємо, відбулося ряд дорожньо-транспортних пригод літом,
Це що спонукало в черговий раз спонукало для введення та контролю швидкісного режиму на автомобільних дорогах. З жовтня місяця розпочалася така і робота по контролю і вимірюванню швидкості на території Вінницької області. На даний час працює у нас два прилади на ділянці автомобільної дороги М12. Тобто там ми на сьогоднішній день працюємо в двох населених пунктах на відрізку автомобільної дороги від 250-го кілометра від 350-го до 399-го кілометра. Це тобто, розпочинаючи, грубо говоря, від міста Літина маємо право використовувати і враховуючи об'їзну міста Вінниці. Чому ці ділянки обрано? Безпосередньо саме ця ділянка, протяжність тут кілометрова така значна, але внесуть службу у визначених ділянках з урахуванням виключно такі аварійності. Безпосередньо аварійності на даний час проведено на цих вибірковий середньопоточний ремонт. Даний ділянок проведено в належний стан, в експлуатаційний стан вуличну шляхову мережу, зокрема асфальтобетонне покриття, дає змогу водіям значно перевищувати швидкість. Але наслідок цього є значний ріст дорожньо-транспортних пригод на території, на цих ділянках автомобільних доріг. Всім відомо, у нас село Лукашівка, що знаходиться на цьому відрізку автомобільної дороги, там за рік було понад 6 дорожньо-транспортних пригод з летальними випадками, що це причиною яких там було також перевищення швидкості. Проводимо аналіз дорожньо-транспортних пригод і на підставі цього визначаємо безпосередньо місце ділянку, де скоюється дорожньо-транспортні пригоди, причиною яких є одне із причин є перевищення швидкості. Два цих прилади, як ви кажете, їх буде збільшено, планується? Планується у нас також ще введення в встановлення обмеження швидкості, не обмеження, а контролю за швидкісним режимом на ділянці дороги М21 від міста Вінниці в сторону межі Житомирської, з межою Житомирської області. Це, зокрема, так трошки буду передувати. На під'їзді до міста Калинівка є перехрестя автомобільної дороги М12 з другорядною дорогою М21 з другорядною дорогою, яка виїжджає з населеного пункту Сальник. Угу. От там у нас є ріст дорожньо-транспортних пригод. На протязі останніх 2 років там постійно відбуваються дорожньо-транспортні пригоди, і слідуючою будемо ділянкою буде там здійснюватися контроль швидкісного режиму. І як зазначили інспектори в сюжеті, екіпажі спецавто мають перебувати в зоні дії, там які позначені знаками. Да, дорожні знаки встановлюємо завчасно на цих ділянках, де планується здійснюватися контроль за швидкісним режимом завчасно. Безпосередньо там знаходиться патрульний автомобіль, який знаходиться на проблискових маячках на узбіччі автомобільної дороги. Ні в якому разі не за кущами, не де там він не ховається, на прямій ділянці в межах видимості, щоб водій завчасно бачив. По-перше, його попереджають дорожніми знаками, що здійснюється фото-відеофіксація. Але перше за все водій заїжджає в населений пункт, він повинен дотримуватися правил дорожнього руху, рухатися швидкістю 50 км на годину. На сьогоднішній день не передбачена відповідальність адміністративна у вигляді штрафу за перевищення швидкості до 20 км, понад 20 км, від 20 до 50 – це сума штрафу 255 гривень, понад 50 км – вже сума штрафу становить 510 гривень. Тобто, якщо водій в населеному пункті рухається із швидкістю понад 100 км на годину, вже йому сума штрафу буде 510 гривень. З салону патрульної машини трукам може використовуватися? Ні. Чи лише як бачили з руки інспектора? Ні, з руки, тільки з руки. Це одним із буде із слідуючих етапів здійснення фото-відеофіксації, але вже в автоматичному режимі буде такі використання приладу, як пересувна фіксація швидкісного режиму, це вже буде які працювати виключно в автоматичному режимі, без жодного доступу сторонніх осіб чи інспекторів до вимірювання швидкості. З початку року на автошляхах Вінниччини сталося 185 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло 37 пішоходів і травмувалося 158. Такими є дані офіційного сайту Національної поліції Вінниччини. Далі слухаємо наступну інфографіку.
Аналіз аварійності свідчить, що найпоширеніші порушення правил дорожнього руху пішоходами – перехід дороги у невстановленому місці, раптовий вихід на дорогу перед автомобілем, що близько рухається, перехід дороги на заборонений сигнал світлофора. Значна кількість ДТП, в яких загинули пішоходи, були здійснені через те, що пішоходи раптово вибігали на дорогу перед транспортом, що близько рухається, знаходилися на проїжджій частині в темний час доби, рухалися по неосвітленій дорозі. Анатолій Самусь, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Вінницької області. Гість теми дня. Говоримо, нагадаю, про перевищення швидкісного режиму і про повернення трукам на вінницькі дороги 55-29-92. Номер телефону для ваших запитань, шановні глядачі. Отже, пане Анатолію, ми щойно почули про скільки осіб загинуло, скільки пішоходів на автошляхах Вінниччини, яку роль в кількості цих аварій відіграє саме фактор швидкості. Скільки ДТП стається через перевищення швидкості? Перевищення швидкості, більша частина відбувається все-таки це поза населеними пунктами. Причиною перевищення швидкості, як наслідок, це відбуваються дорожньо-транспортні пригоди за видом зіткнення, порушення правил маневрування, перевищення швидкості. Більш впливає на саму керованість транспортного засобу, з'їзд з проїзної частини, перекидання, виїзд на смугу зустрічного руху. Це тобто в населених пунктах, де є така у нас, зокрема це в місті Вінниці, переважає все-таки наїзд на пішохода. Перевищення швидкості в населених пунктах також з часом буде контролюватися також буде це за допомогою, вже розробляється ціла програма автоматичної фіксації виявлення правопорушень у правил дорожнього руху. Ви зазначили про ті, як ви кажете, аварійні місця чи ділянки, які визначені поліцією на трасах М-12 і М-21, де будуть працювати і де працюють прилади трукам. Відтоді, що вони працюють, чи зменшилася кількість пригод і аварійність на цих ділянках? На даних ділянках виключно там, де працює прилад вимірювання швидкості в денну пору доби, дорожньо-транспортних пригод стало в рази менше. Навіть самих елементарних там зіткнень. В рази менше. Да, в самих елементарних зіткнень, які відбувалися без травмованих. Тобто є позитивний результат від запровадження швидкісного режиму. 4300 протоколів, які були виписані на водіїв, котрі порушили швидкісний режим, і ті норми штрафів, які ви перерахували, як сплачують водії ці штрафи? Є випадки оскарження до даних матеріалів. Це можливо там такі випадки в судовому порядку, на судовий розгляд. Точної цифри вам не можу називати, але незначний відсоток там оскаржених чи не сплачених. Це там дуже малий відсоток. Як правило, це водії розуміють своє правопорушення, є наявна доказова база, і водійові нічого не залишається, як оплачувати штраф, визначений законом термін. Якщо це не буде зроблено їм на протязі 15 днів, то він буде змушений заплатити уже подвійну суму штрафу. Про застосування на дорогах приладів трукам. Далі слухаємо коментар правозахисника і заступника голови Координаційної ради Форуму безпеки дорожнього руху Володимира Караваєва. Когда у нас появлялась полиция, которая приходила на смену госавтоинспекции, тогда одним из принципов, который декларировался, говорил о том, что у нас полиция не будет стоять там с какими-то приборами и прятаться в кустах, что обойдемся только автоматической фиксацией правонарушений. Но чудо у нас не произошло. Не произошло по одной простой причине, потому что практически во всех цивилизованных странах, помимо автоматической фиксации, обязательно используются и любые там мобильные устройства, в том числе и те, которые находятся у полиции в руках. Почему это происходит? На самом-то деле ведь история автоматической фиксации уже насчитывает не один десяток лет. Вот. А в наше время, когда уровень гаджетизации сильно возрастает, и по сути на любом мобильном телефоне вы без проблем можете обнаружить любые точки, где установлены стационарные камеры. Вот поэтому полиция все чаще и чаще начинает применять мобильные устройства. И в этом плане, я думаю, мы будем повторять все то же самое.
Вже повертаємося до попередньої практики застосування приладів, за словами правозахисника. Як відкоментуєте такі? Відкоментую. Раніше якби використовувалися прилади вимірювання швидкості на ділянках автомобільних доріг за побажанням, можна так сказати, за побажанням безпосередньо інспекторів. На сьогоднішній день визначені ділянки. Визначені ці ділянки є і на сайті Національної поліції зазначені, і в мережі інтернет вони в доступному форматі, що дає можливість водіїв, плануючи поїздку, знати, де чітко встановлені попереджувальні знаки, безпосередньо знаходиться на проїзній частині транспортний засіб, на узбіччі проїзної частини транспортний засіб з проблисковими маячками, що всі заходи превенції, попередження, що здійснюється вимірювання швидкості вже вжиті, але водії наші все-таки використовують такий момент, що сподіваючись, що це їх не буде стосуватися. Послухаємо запитання від глядача. Доброго вечора, ми вас чуємо, говоріть. Доброго вечора, ваше питання, якщо у вас є, до нашого гостя. Алло, добрий вечір. Так, ми вас чуємо, говоріть, ваше питання. Ставте питання. На жаль, ми вас не чуємо. Говоріть, ставте своє питання. Продовжуємо тему. Я нагадаю, 55-29-92, номер телефону для запитань, шановні глядачі. Кого притягують стосовно цього? За кермом може бути і не водій, не власник транспортного засобу, якщо фіксується в даному випадку порушення? В даному випадку ми ще використовуємо безпосередньо інструкцію, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ, номер 1395. Безпосередньо це виявлення порушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, які зафіксовані не в автоматичному режимі. Безпосередньо карається це водій, притягується до відповідальності водій, не власник транспортного засобу, не особа, яка передала чи має право керування, а безпосередньо особа, яка керувала цим транспортним засобом, яка виключно ця особа скоїла дане правопорушення. Тобто зупинили, одним із тих вимог є виявлення самого правопорушення, зупинка транспортного засобу, надання доказової бази, що їм скоєно, і притягнення водія до адміністративної відповідальності, тобто винесення розгляду справи та винесення постанови про притягнення особи до адміністративної відповідальності. Угу. Законом передбачено 10-денний на оскарження встановленого законопорядку, оскарження цих дій інспектора. Да, якщо є запитання, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка, ваше питання. Шановний глядач, ми вас чуємо, говоріть, ваше питання, якщо у вас є питання до нашого гостя. Так, ми вас чуємо, говоріть. На жаль, ми вас не чуємо. В сюжеті водій Олег зазначив про те, що, на його думку, швидкісний режим на деяких ділянках розподілено неправильно. Розподілено неправильно. Як ви це можете прокоментувати? Ми на сьогоднішній день керуємося законодавством. Всі добивалися правозахисні організації захисту громадян населення щодо зменшення швидкісного режиму в населених пунктах. Це було зменшено з швидкості 60 км на годину до 50 км на годину в населених пунктах. Вже раніше практикувалося в Києві, в місті Києві, практикувалося також минулого літа. Можливо, буде розгляд даного питання з настанням відповідно закінченням там весняного періоду, зимовий вже закінчився, закінчення весняного періоду, на період сприятливих погодних умов, можливо, будуть визначені ділянки в місті Вінниці, де можна буде підняти швидкісний режим незначно, там до 70 км на годину. Це в правовому полі, за відповідним рішенням органам місцевого самоврядування. Безпечна швидкість не лише, аби штрафи збирати. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час координаційної ради з безпеки дорожнього руху наголосив, що основним завданням є зменшити смертність на дорогах до 2020 року як мінімум на 30%. Наступна інфографіка. Т-34
30% – це тисячі врятованих життів. Ми інвестуємо фінансові ресурси в нові дороги, а також ми маємо пам'ятати про те, що нам потрібно забезпечувати контроль за правилами дорожнього руху. І цей контроль повинен бути зрозумілим для людей, ми маємо діяти оперативно, і якщо бачимо порушення, за це має бути відповідальність. Але я наголошую, не ставити засоби контролю в кущах, а мають бути попереджувальні штрафи. Наше завдання – не отримати штраф, а не допустити смертей на дорозі. Анатолій Самусь, начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Вінницької області, гість прямоефірної студії «Теми дня» 55-29-92. Ще є час для ваших запитань. Шановні глядачі, нагадаю, говоримо ми про перевищення швидкості водіями і про застосування лазерних приладів трукам для вимірювання цієї швидкості у автокерманичів. На сайті розробника трукама компанії Laser Technology, ми демонструємо наступну інфографіку, там є характеристики цього приладу, перекладом української, ось таке, погрішні швидкості плюс-мінус 2 км на годину, діапазон від 0 до 320 км на годину, у режимі поганих погодних умов максимальна дальність 61 метр, максимальна відстань виміру 1,2 км, час реакції 0,33 секунди. Також зазначено, що прилад має програмне забезпечення, котре не передбачає втручання людини в його роботу на місці фіксації порушення. Тобто інспектор не має доступу до роботи цього приладу і не може певні моменти звідти скасувати чи ліквідувати. Інспектор не може не втрутитися, не у збережені файли відкоригувати, тобто видалити ці деякі там файли, не може втручатися в розташування, визначення місця розташування, де цей прилад, яку той координат знаходиться. Все це використовується в даному випадку, захищене воно, закодовано і немає стороннього доступу до цього. А помилково швидкість іншого авто може зафіксувати цей Ні, прилад? Ні, виключно даний прилад використовується, в нього стоїть лазерний вимірювач. Він може зафіксувати тільки швидкість тільки одного авто, яке буде супроводжуватися там певним часом перебування його в об'єктиві. Виключно таке. На рахунок погіршених погодних умов можу зазначити таким. В даному випадку не зможе прилад читати номерних знаків, ідентифікувати транспортний засіб, чітко визначити символи номерного знаку. А що означає погані погодні умови? Це коли? Тобто туман, дощ, сніг, темна пора року, недостатнє освітлення. Ви говорите, що вся інформація зашифрована і закодована. А хто тоді іде, здійснює контроль за відповідністю кількості зафіксованих порушень і тими, хто сплачує штрафи? Кількість спрацювань відповідає складених адміністративних матеріалів. Складений адміністративний матеріал – це винесена відповідна постанова за притягнення особи до адміністративної відповідальності. За кількість сплачених штрафів, це вже друге питання, за окремим спостеріганням, скільки складено, скільки сплачено, можна з часом вирахувати. Вирахувати за надходженням коштів за дане правопорушення. Угу. Анонс теми ефіру сьогодні на сторінці у Фейсбук телеканалу UA Вінниця містить ось такий коментар, я його зацитую, відвідувач Юрій Тітуленко коментує, що пише, краще встановлювати стаціонарні фоторадари, вони не беруть та не провокують на хабаря. Якщо є попередження про фото-відеофіксацію, то я не проти. Є попередження, як я вже говорив, це за допомогою технічних засобів регулювання дорожнього руху, за допомогою розміщення інформації про розташування приладів, де вимірюється швидкість. На рахунок стаціонарних. Там найближчим часом буде запроваджена автоматична фіксація правопорушень. Це покладається так в порядку анонсування, вже скажу, що у нас на сьогоднішній день, відповідно до закону України про дорожній рух, відповідальність згідно статті 6, 5, 9 закону України передбачена відповідальність за аналіз аварійності, за стан аварійності на органи місцевого самоврядування та власників, користувачів автомобільними дорогами. Що ми маємо? Вулицями населених пунктів. Що ми маємо? Тобто на сьогоднішній день орган місцевого самоврядування зобов'язаний вживати всіх необхідних заходів щодо зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод та їх тяжкості їх наслідків.
звідси, проводячи відповідний аналіз дорожньо-транспортних пригод, одним з яким, якщо визначається, що це є місце концентрації ДТП або аварійно-небезпечна ділянка, і там є доцільність установлення приладу вимірювання швидкості або іншого. На сьогоднішній день діє постанова номер 833, яка затверджує системи фіксації виявлення порушень правил дорожнього руху в автоматичному режимі. За допомогою цієї системи будуть фіксуватися порушення правил дорожнього руху швидкісного режиму, проїзд на заборонений сигнал світлофору, порушення правил зупинки, стоянки, порушення правил проїзду руху транспортними засобами по виділених смугах для маршрутних транспортних засобів. Навіть таке, що рух по тротуару можуть фіксувати, і одне порушення правил проїзду залізничних переїздів. В такому випадку орган місцевого самоврядування направляє до нас відповідний лист. Ми виїжджаємо колективно, досліджуємо комісійно ділянку, чи відповідає і застосування цих приладів вимірювання, там не вимірювання, фіксування в автоматичному режимі правил дорожнього руху, чи воно призведе до зменшення безпосередньо аварійності. Тоді орган місцевого самоврядування встановлює прилад, який буде фіксувати в автоматичному режимі. Угу. На сьогоднішній день вже є, врегулювали на законодавчому рівні, в такому випадку буде 30% із суми штрафу повертатися до бюджету безпосередньо органу місцевого самоврядування. До місцевих бюджетів буде повертатися 30% від суми штрафу. Начальник відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Вінницької області Анатолій Самось був гостем прямої ефірної студії «Теми дня». Дякую, що завітали і дали відповіді на запитання. Залишайтеся на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.